Екс-заступника начальника сумської колонії Владислава Павлика оголосили в розшук. За словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Кропецьких, зробили це 15 лютого у зв'язку з переховуванням засудженого від поліції. На сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі «Особи, які переховуються від органів влади» значиться, що зник чоловік 2 лютого саме у день оголошення вироку суду, на який він не з'явився. Як значиться в базі, сьогодні Владислава Павлика день народження, йому виповнюється 29 років. Нагадаю, 2 лютого Ковпаківський районний суд міста Суми визнав винним заступника начальника сумської колонії у наїзді на 16-річну Карину Житник на пішохідному переході. Суд засудив чоловіка до 5 років позбавлення волі і призначив виплатити потерпілій компенсацію у 70 тисяч гривень за лікування та 250 тисяч моральної шкоди. Аварія на вулиці Роменській у Сумах сталася вранці 9 лютого 2018 року. Дівчину збили на нерегульованому пішохідному переході. Вона отримала закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, закриту травму грудної клітини та живота і пробула в комі 2 тижні. Ми зв'язалися з одним з адвокатів засудженого Сергієм Рижовим. Він відповідати на питання про те, коли востаннє бачив чи спілкувався зі своїм підзахисним, не став.